Сухін, подача. Небезпечно, поперечина і м'яч в воротах. Ось так зараз забиває з цього епізоду Локомедія, а 1-0 стає рахунок. Штрафний удар. Сухін, подача. І третій гол залітає. Такий G-Fox досягає свого. Олександр Яковенко приймає вітання. 3-0. Подача. Удар Міщенка, 1-0. Ось так Юзовка починає. Ну і Федір Міщенко дебютує за Юзовку забитим голом. Пам'ятаємо, що цей хлопчик. Внизу, м'ясіці, 3-1. Там пробігає повз нього гравець Юзовки, Олександр Бабак і м'ясіці. Томасов прямим ударом. Безпечно, Сова 2-0. Забиває Сова. Да. Ну і 2-0. G-Fox збільшує перевагу.